Я Корнейко Олександр, студент Харківського національного університету імені Василя Каразіна, факультет освітніх наук. Я хотів би зробити огляд вільного інтегрованого середовища розробки «Екліпс». Що ж таке «Екліпс»? «Екліпс» – це вільне інтегроване середовище розробки модульних платформових прикладних програм з відкритим кодом. Проект був запущений у листопаді 2001 року, коли IBM фірма сформувала Eclipse Consortium для керування розробки цього інструменту. В основу Eclipse входить платформа розширеного клієнта, яка складається, по-перше, з ядра платформи, це завантаження Eclipse, запуск модулів. Середовище OSG – стандартне середовище постачання комплектів для запуску цих модулів. Інструментарій SVT, тобто це стандартний інструментарій віджетів графічної бібліотеки. Також бібліотека JPEG – це файлові буфери, робота з текстом і текстові редактори. І також робоче середовище Eclipse – панелі, редактори, проєкти і майстри. Так, графічний інтерфейс користувача Eclipse написаний з використанням бібліотеки SVT, яка на відміну від Swing, це стандартна бібліотека Eclipse, не використовує графічні компоненти операційної системи, а не емулює їх. Eclipse також підтримує розвиток багатьох серій, таких як Tomcat, FlashFizz та інші. Вона при цьому допускає можливість встановлювати потрібні сервери самого ID, підтримує віддалення налагодження, дозволяючи слідкувати за змінами. І також спробував виконувати код прикладних програм, які запускаються на цьому сервісі. Платформа Eclipse включає ряд можливостей, які налічуються в комерційних ID. Це редактор з підсвіченням синтаксиса, фотокобезпечний відкладчик, навігатор по класам, інкрементальна компіляція коду та менеджери файлів проєкту. Так, а зараз я хотів би розповісти про особливості Eclipse. Особливості Eclipse, по-перше, рефакторинг коду, далі автоматичне обновлення та установка коду, список поточних завдань, також налагодження модулів за допомогою JUnit і також інтеграція з компоновкою Anthos. Але однією з яскравих особливостей Eclipse є те, що вона повністю незалежна від платформної мови. Тобто вона спочатку була розроблена для мови Java, але було далі винайдено чи розроблено ряд цілих моделів, які підтримували інші мови, таких як C++, Perl, PHP, JavaScript, Python, Ruby, C# та інші. Велику цікавість Eclipse являє плагін архітектура, а також інтерфейс API, який дозволяє розширити Eclipse. І маючи сотні проєктів по розробці плагінів і ресурсів, які постачають Eclipse, такі компанії як IBM, HP, Elish, Gamma, то я вважаю, що майбутній Eclipse буде яскравим, цікавим та перспективним. Дякую за увагу. Знову ж таки, я щоб так не повторювати, зразу питання. Ви навчаєтесь? Я студент. Третього курсу. Проходите комп'ютерний курс. А яка ваша улюблена мова програми? Java. О, це ясно. Зараз я приймаю питання. Android, де мова про Android, це підключення відповідні з плагінів. Розробка під Android. Так, в Eclipse можна підключити плагіни Android, але я з ними не працюю. Ну, але вони дозволяють підключати модулі під розробку Android. Тоді таке значно вляше питання. А у вас є ваш проект? Грубо кажучи, що ви пишете для себе, можливо? Щось ви пишете? Ну, якщо є Eclipse, значить ви щось пишете на ньому. Хай для себе. Так, ми виконуємо лабораторні роботи і курсові проекти. Ну, курсовий проект у вас як зв'язаний з ним? Так, да, я курсовий проект бази даних підключення Eclipse. Тобто ви пишете Eclipse аплікацію, так як взагалі буде сказати. В принципі, скоро кажуть, коли Eclipse дійде до рівня операційної системи,
Записывайте, Eclipse of... Да, да, да. Ну і Макс, бачите, не дійшов, ти не менш. Перетягнув Eclipse. Ще якісь запитання? Інші редактори, іди. Інші іде. Пробували? Так, я працював в NetBeans, але мені не подобалося. Eclipse Fortran підтримує. Як стосовно підтримки Maven Webhooks? Ну, ви розказали про N, як це саме популярність з Maven. Ну, бо зараз багато проєктів переходять на Maven, він смішніше і краще підтримує залежність коду, власне. Голосніше, будь ласка. Ну там пан Олексій там голосно говорить, що не питає. Наскільки Eclipse підтримує Maven? Наскільки він підтримує, але наскільки я... Наскільки зручно, власне, там можна працювати з проектами на Maven? Maven. Скільки... Чи ви не досліджували? Я не досліджував, я скажу. Тут Eclipse достатньо складна система дослідити і повністю все це життя. Добре, дякую.